Доброго ранку, друзі! Що ж там цікавого в інстаграмі у зірок? Дженніфер Лопес. Оце та красунечка! Так напередодні приємно вразила своїм зухвалим образом шкіряному ліфі прихильників в інстаграмі відома американська акторка та співачка. Ще й засвітила сталевий прес. Як краще, в курточці чи без? Запитала в коментарях артистка. Ого, і так нічого в 52 роки. Дай Боже нам всім так виглядати. Підписники зірки, як завжди, у захваті від Дженніфер. Ще й у лівчику. От цікаво, як на ці оголені знімки в мережі реагує її коханий Бен Аффлек. Не ревнує часом. Хоча ми вже й не такі фото Джейло, знаєте, тут бачили. Мішель Обама. Солодкі 16? Ні, 58, друзі. Так енергійно зустріла свій день народження дружина 44-го президента США Барака Обами. І залюбки поділилась цим відео зі святковим тортом у своєму інстаграмі та подякувала всім за привітання. Солодкий 58-й. Я дуже вдячна, що так багато людей підтримують мене. З нетерпінням чекаю, що приготує цей рік. Прокоментувала Мішель. Оце я розумію, коли людина щаслива, щаслива у будь-якому віці. І чому б не пританцьовувати? Коли ще стільки всього цікавого попереду чекає у житті. Сергій Притула. Приємний подарунок на день народження вирішив зробити своїй коханій дружині Катерині наш відомий український телеведучий і вже багатодітний батько. Та організував відпочинок лише вдвох на цілих 10 днів. Але щось пішло не так. Збирались у відпустку. Дружина каже, хочу на піраміди. Прилетіли, дивимось, каже, то не ті. Як вгодити, вже не знаю. Прокоментував Сергій. Так-так, нам жінкам спроби ще догодити. Але ви пробуйте, шановні чоловіки, пробуйте. Не соромтесь. Сергій Бабкін. Які там піраміди, коли у нас тут сніжок, мороз і свято Водохреще? Так напередодні відомий український музикант, який так постійно мотивує своїх підписників загартовуватися і показує в сторіс, як ефектно він обтирається снігом. А, засипає мене сніг з головою. Виклав на своїй сторінці знімок, як я розумію, з ополонки і привітав усіх зі святом. З хрещенням, дорогі, міцної віри, кришталево чистих думок, барвистості у всіх ваших проявах. Будьте здорові! Підписав Сергій. Також дружина артиста Сніжана Бабкіна поділилася в своєму інстаграмі не менш бадьорим знімком – оголеною на снігу. Ось така дружна сім'я. Ектор Хіменес, браво! З ким поведешся, як то кажуть, від того і наберешся. От напередодні і 50-річний шеф-кухар колумбійського походження. Відомий суддя мастер-шефу, який вже багато років проживає в Україні, вирішив цьогоріч і собі спробувати зануритись в ополонку на Водохреще. І, звичайно, як же не поділитись цим видовищем у своєму інстаграмі? Тепер розумію, чому українці – найбільш вольовий народ. Вольовий, свободолюбивий і нескорений. Це одразу стає ясно після того, як виринаєш з крижаної води на Водохреще. Висновок один – хочу ще! Прокоментував Ектор. Що? Що?